Свято Макуве є великим і важливим у православних християн. Його історія давня та варта пошани. Сьогоднішній день він об'єднав декілька свят, тому що ще сьогодні вшановується винесення дерев чесного животворчого Христа. Це свято бере свій початок із 9 століття, після Різдва Христового, коли почалася епідемія мору у Константинополі. І тоді для того, аби людям допомогти, людей підтримати, було винесено дерево чесного Христа, тобто хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Після мору такі хресні ходи звершувались і надалі в Україну. Ця традиція прийшла пізніше, і в цей день на середину храму виноситься дерево животворчого Христа для того, аби люди могли помолитися. Мученики Макавеї, які от сьогоднішнє свято, воно так в народі називається Маковія, хоча спільного з маком воно насправді не має нічого. Тому що вшановується пам'ять мучеників Маккавеїв. Воно схоже трішечки до нашого слова «мак», самі от такі слова, так? Але з єврейської воно звучить правильно як «маккабет». І воно означає молот. Це фактично був цілий рух. На той час це було майже за 2 століття до Різдва Христового, це було ще в Старому Завіті. І юдея була вчергове поневолена. І от боролися проти поневолювачів. Мученики витримували покарання за непохитність своєї віри. Можна провести паралелі, адже в кожній війні зло намагається не просто перемогти, а й нав'язати свою мову та релігію. Тож пам'ятаємо, за що ми боремося зараз, так як сотні років тому боролися охоронці християнства. Фактично, сьогоднішнє свято – це приклад того, як людина або декілька людей, група людей своїм прикладом може надихнути інших. Сьогоднішнє свято не про мак, сьогоднішнє свято – це про боротьбу. Про боротьбу за свій народ, про боротьбу з власною темрявою і так далі. Тобто все те, про що говорить християнство, тому що християнин – це той, який бореться постійно. Або з внутрішньою темрявою, або із зовнішнім ворогом, якщо такі є. В більшості церков цей день святкується 14 серпня, але вже з наступного року усі громади поступово почнуть перехід на новий календар та будуть відзначати велике свято Маковеї раніше, а саме 1 серпня. Тож святкуємо та продовжуємо боротися за перемогу разом. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.